12-та година в Україні. На інтері час новини. Студія Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні день пам'яті героїв Небесної Сотні. Криваве протистояння 20 лютого 2014 року стало переламним моментом Революції Гідності. Тоді у центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по людях, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, у період з 18 по 20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 учасників революції отримали поранення, сотні були заарештовані та зазнали тортур. У багатьох містах України та світу сьогодні відбуваються церемонії вшанування героїв. Акцію пам'яті і молебень на честь Героїв Небесної Сотні сьогодні проведуть у середмісті Києва. На вулиці Інститутській зараз перебуває наш кореспондент Даніїл Снісар. Даніїле, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. 4 роки тому у цей день тут, на вулиці Інститутській, у протистоянні з силовиками, своє життя віддали 53 учасники Революції Гідності. У ці хвилини у Михайлівському соборі триває молебень за загиблими героями. Туди прийшли родичі, а також близькі людей, які загинули на вулиці Інститутській під час подій у лютому 2014-го. Тоді храм став прихистком для активістів від переслідувань силовиків та тітушок. Також там було організовано польовий штаб, де надавали допомогу постраждалим на Майдані. Ті, хто сьогодні туди прийшов помолитися, кажуть, що на серці і досі тягар від того, що за 4 роки від подій у лютому 2014-го українські правоохоронці так і не спромоглися покарати винних та виконавців масових розстрілів на вулиці Інститутській. На всіх сьогодні одне про пам'яті Героїв Небесної Сотні. Внук рідний, котрий батьки, воєнний льотчик, батько загинув, мати померла, ми виходували. Ми прийшли якраз теж, що він Небесна Сотня, і щоб отспівувати, і все остальне. Так що він душою за Україну, за любов до України. Сьогодні родичі Героїв Небесної Сотні збираються зустрітися з генпрокурором Юрієм Луценком, аби поставити ті ж самі запитання, чому за 4 роки у розслідуванні по справі розстрілів немає жодного прогресу. А тут на алеї Героїв Небесної Сотні за годину має розпочатися акція «Небесні ангели» і молебень. Але люди сюди йдуть від самого ранку, аби запалити свічки пам'яті та покласти квіти. Олексію. Даніле, дякую. Нагадаю, на прямому зв'язку з алеї пам'яті Небесної Сотні був наш кореспондент Даніїл Снісар. І нарешті сьогодні названо переможця конкурсу проєктів меморіалу і музею Героїв Небесної Сотні. Ним став проєкт львівських архітекторів Ірини Волинець та Марії Поцик. Це було одноголосне рішення журі, до якого входять 30 експертів з усього світу. План передбачає розподіл алеї на кілька частин, де будуть розташовані символічні монументи. Загалом на розсуд громадськості було представлено 9 ідей від архітекторів із різних країн. Перемога саме українців символічна, так зазначив президент Петро Порошенко, виступаючи на прес-конференції з нагоди оголошення результатів творчого змагання. І в ці дні ми згадуємо наших героїв Небесної Сотні. Багато місяців було присвячено роботі по організації меморіалу і музею. Я вдячний нашим шановним друзям з Німеччини, які є всесвітньо відомими архітекторами, які мають величезний досвід по організації подібних конкурсів. Чим конкурсів? Створення музею, створення меморіалу, який точно дивиться в майбутнє. Бо саме так бачили майбутнє України, і саме так дивилися кожен з героїв, яких ми сьогодні згадуємо.
У річницю Революції Гідності офіційну заяву на своєму сайті поширив Державний департамент Сполучених Штатів. Вашингтон запевнив, що продовжує всебічно підтримувати Україну, яка протистоїть російській агресії. Попри важливі кроки за останні 4 роки, йдеться в документі, українська влада має подвоїти зусилля у реалізації реформ, аби побудувати країну, якою, цитую, заслуговують українці. У зоні АТО минулої доби один український військовий загинув, ще 4 поранені, 2 з них підірвалися на ворожій міні, виконуючи бойове завдання. Російські найманці 12 разів били по позиціях наших бійців на Донецькому і Луганському напрямах. В районі Кримського ворог застосував 82-міліметрові міномети. З них, а також із гранатометів і кулеметів, обстріляли опорні пункти сил АТО неподалік Пісків. Вогонь окупанти вели також поблизу Гладосового, Широкиного і населених пунктів на Світлодарській дузі. Наслідки мінометних обстрілів бачила Ірина Баглай. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Саме стільки ворожих мін вибухнули у дворі та поблизу будинку Любові Олександрівни. Вікна рядом наша Домродівська побили, вікна, криша побита, сусіда побита. Для мешканців вулиці Миру у Луганському це вже не перший ворожий обстріл. Ледве встигають відбудовуватись. Оце угол сараю вибитий, криша побита була. Отут собача будка, там була ж на городі. Тож люди тут уже навчені. Як почують гуркіт вибухів, одразу бігом в укриття. В підвалі була, де я була? Ну, всіх було, всіх сиділи, часа 2-3 сиділи. Із пенсією трохи більше 1000 гривень. Для родини порятунок їхня годувальниця – корова. Та її під час обстрілів бойовиків у підвал не заховаєш. Лякаються, абортувалась корова після взривів. Сусіда тілку вбило, ранило, осколком дорізав. Приход був з тої сторони, то зі сторони Дебальцева. Ми можемо це бачити по насипі землі. От. 120 мм калібр, 2 кучних приходи. Це вже передовий рубіж українських позицій. За характером обстрілу видно, російські найманці били прицільно, знали, куди цілять. Почали ж обстріл традиційно. Із пулеметів крупних. Начали, ну, вони від позиції випалювали, де які, боєм перевіряли. Начали відповідку давати і полетіли міномети працювати. Головне, швидко їх успокоїти. Якщо мовчати, то вони будуть кошмарить. Але щоб дати відсіч ворогові, українським піхотинцям під щільним ворожим мінометним вогнем доводиться швидко виявляти вогневі точки противника. Постійно міняються позиції, тому що з одної точки одразу починає в відповідь працювати наша артилерія, іщуть, откуда б'є їхня артилерія, тобто накривають їх одразу в відповідь. Водночас наші солдати пильнують за підходами до своїх позицій. Рови та балки цієї місцини зручні для переміщення штурмовиків противника. Возможен факт диверсійних груп. Ну, коли в це время починається обстріл, ну, глупо кажеться, да, в случае обстрілу ще можна щось наблюдати. А іменно в це время і треба наблюдати. І цієї ночі українські бійці вчасно виявили 2 таких групи на підході. 2 групи по одна група 3 чоловіка, друга група 2 чоловіка. Работали где-то обычно под утро. Це люди, естественно, техніка в основному. Не припиняються ворожі обстріли на Світлодарській дузі і вдень. На сусідніх позиціях чутно, як ворожа артилерія накривала наші позиції з мінометів. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини, телеканал Інтер з Донецької області. 15 років в'язниці за материнську зраду. Таке покарання загрожує 32-річній жінці із Хмельниччини, яка продала у рабство сина. Де тепер перебуває хлопчик і хто про нього дбатиме, розкажуть наші кореспонденти. Іще нещодавно ця жінка була матір'ю 3 дітей. Торік суд позбавив її батьківських прав на 2 із них. Тоді ж вона вирішила позбутись і найменшого сина. Спочатку віддала його бабусі, згодом надумала взагалі продати. Покупців шукала понад півроку. Коли ж знайшла, обміняла 4-річного Колю на 15 тисяч гривень. І навіть лишила розписку, що до поліції звертатися не буде. Я йому дала розписку, і він мені написав розписку. Обмінялися розписком? Так. І він 15 тисяч сказав, що забирає. А розписки що ви написали? Я написала, що до поліції не буду звертатися, що я згідна з тим, що, ми дитину, ну, що я дитину їду. Затримали горе матір співробітники СБУ та поліції, коли та, спекавшись сина, поверталась із грішми додому. Жінку затримали серед білого дня у райцентрі Теофіполь після того, як вона передала дитину і отримала гроші від 3-ї особи і збиралася повертатися додому. На час слідства жінка перебуватиме у СІЗО. Такий запобіжний захід обрав для неї суд.
і водночас визначив суму застави – 350 тисяч гривень. Проте грошей таких горе-матір не знайшла. Дана жінка була неодноразово судима за корисливі злочини. На час винесення судового рішення ніде не працювала, тому суд виніс такий запобіжний захід. Тим часом маленького Колю поліцейські вже привезли до дитячого реабілітаційного центру. Вихователі кажуть, хлопчик комунікабельний і кмітливий, має хороший апетит і залюбки грається. Вона носить автобусів людей таке. Це просить додому їх. У притулку Коля під наглядом лікарів та психолога. Дитина була доставлена працівником поліції в, ну, скажімо так, в досить такому подавленому стані. Рівень тривожності дуже був високий. Дитина була в грязній одежі, сама, ну, не мита, не купана. Одним словом, все показувало на те, що практично мати ним не займалася. Згадує Миколка тільки свою бабусю, але через похилий вік вона не зможе стати для нього опікункою, кажуть у службі у справах дітей. Тож найімовірніше, хлопчика віддадуть у прийомну сім'ю, якщо його матір та батька позбавлять прав. Поки що миколчиного тата оголосили в розшук. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, новини, телеканал Інтер. У Запоріжжі молодь розважається тим, що трощить орендовані квартири. Акти вандалізму знімає на відео, а потім викладає в інтернет. Останній випадок стався минулого тижня. Особи, які винаймають житло для схожих розваг, добре відомі ріелторам. А ось у поліції шукати вандалів не квапляться. Усі подробиці далі. Це відео в інтернеті знайшла власниця квартири, яка стала жертвою хуліганської витівки молодих людей. Жінка каже, житло на кілька днів зняли двоє гарненьких дівчат. Тож побачити після них розтрощену квартиру ніяк не очікувала. Розбили майже все – санвузол, побутову техніку, меблі та посуд. Збитків на 40 тисяч гривень, каже Ганна. Двері просто нет, эта дверь была не просто снята, она именно была просто как вот порвана, это я не знаю, сколько силы просто надо. Нічний погром у квартирі перелякав навіть сусідів. Да, очень, знаете, аж батареи дрожали. Люди двічі викликали правоохоронців, ті постукали в двері та поїхали. У самій поліції запевняють, працюють, вже відкрили кримінальне провадження. Производиться досудебне розслідування. Лица, причастные к указанному преступлению, установлены. Сейчас проводятся мероприятия, направленные на поиск указанных лиц. Утім, каже власниця понівеченої оселі, встановити особи, причетних до злочину, нескладно. Через інтернет і сама знайшла їх у соціальних мережах. Виявляється, підозрювані є учасниками доволі специфічної групи. Просто все рушать в квартирі, знімають це все на телефон, на камеру, і потім викладають своє відео в Фейсбук, ВКонтакт. І набирають лайки. Нещодавно таким чином розгромили квартиру і у Києві. Дівчину, яка винаймала житло, ми спробували знайти за місцем проживання. Вдома нікого не було, проте сусіди таку знають. Как бы принцесса по прозвищу. Не хулиганье, но где-то вот у нас в доме есть такие хлопчики уже великовозрастные. Она с ними общается. Но уже не могу сказать, чего ты с ними общаешься. Они тебе хорошему не научат. А ось що розповіли про підозрювану дівчину у школі, яку вона закінчила торік. Взагалі говорила, що хоче поступати десь в поліцейські, ну, на десь в поліцейські. Якщо зловмисників затримують, їм загрожуватиме до 5 років. Та поки ті на свободі, ріелтори попереджають один одного про існування цієї небезпечної компанії квартирантів. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер. На Буковині селяни виявили величезне захоронення тварин. Тисячі свинячих туш, невідомі, звалили просто посеред поля. Люди підозрюють, це худоба місцевого підприємця. І найімовірніше, вона хворіла. Однак замість утилізувати туші, фермер вирішив їх просто викинути. Як відреагували селяни, про це у нашому наступному сюжеті. Невідомі вантажівки жителі села Луковиця помітили ще на вихідних, просто посеред поля. Хтось викопав величезний котлован і поспіхом щось там зарив. Селяни дізналися, із місцевої ферми на поле звозять туші мертвих свиней. Взялися могильник розкопувати. Та вони всі там стирчать, диви. Диви, скільки їх тут. Тож сюди, прям. У могильнику була щонайменше 1000 свиней, розповідають люди. Даний участок землі вони зробили незаконний скотомогильник.
Відповідних документів ніхто не представляв, що це є скотомогильня. Свині тут було, одні говорять, що було 700 штук, другі говорять до 3000. Якщо логічно розсудити, така маса свиней, ну за один день просто так не паде. Туші тварин одразу ж відправили на експертизу, адже в сусідньому селі молодії минулого тижня на одній з ферм вже виявили африканську чуму свиней. Та результати показали, тут вірусу немає. Люди впевнені, документи підробили. Ви мені скажіть, як можна за два дні, за дві сутки з Києва дати відповідь? Такого неможливо. Це просто все брехня, розумієте? Ні, навіть є бідні, такого не може бути. Це поддільний документ для того, щоб просто людей успокоїти. Селяни прийшли пікетувати ферму, вимагають пояснень. До людей виходить охоронець. Чому у нас нема? У нас просто не проводяться ветеринарні санітарні мероприятия внутрішнього характеру. А де ваше керівництво? Одну секундочку. Я не волен знати, де моє керівництво, воно передо мною не отчитується. Поки селяни чекають власника, у сусідньому селі також виходять на пікет. У Маморниці і ще одна ферма цього ж підприємця. І саме сюди привезли відкопані туші свиней. Одна філія винуватить другу. І вони не знають, звідки ці свині. Уже третій день, а туші знаходяться в машинах. Вони вже є збудниками цих інфекцій, самих страшних, які є для нас, для людей. Місцеві розповідають, мовляв, нечистоти із підприємства потрапляють в людські криниці, а від хімічних добрив селяни постійно хворіють. В сільській раді пообіцяли, небажаного фермера будуть виселяти. Заключала договір районна державна адміністрація на той час, 2004 рік, і підприємство. Формуємо рішення, як правильно, з юристами допрацьовуємо ці терміни, як це зробити. Тим часом справою вже зацікавилися у поліції, відкрили кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних правил. Та місцевих жителів це не заспокоїло. Люди продовжують чергувати біля ферми. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Далі повідомлення з-за кордону. Щонайменше сотня людей, серед них 20 дітей, загинули. Ще 470 поранені внаслідок авіаударів сирійської армії по східній частині оази Гута упродовж 18 та 19 лютого. Такі дані наводить BBC за посиланням на сирійський центр з моніторингу прав людини. На думку голови центру Рамі Абдель-Рахмана, у такий спосіб урядові війська розчищують дорогу для наземного наступу. Нагадаю, східна Гута – передмістя Дамаска – один із останніх районів, які утримують повстанці. Понад 4 роки район перебуває в облозі. Майже 400 тисяч його жителів потребують гуманітарної допомоги. Судовий процес над членами російської мафії розпочався у Мадриді. Серед 18 підсудних – депутат Російської Держдуми від «Єдиної Росії» Владислав Резнік, його дружина Діана Гіндін, а також 5 іспанців. Усім їм закидають відмивання грошей для російського злочинного угруповання, яке має зв'язки з урядом РФ. Прокуратура вимагає для більшості підозрюваних ув'язнення на 5,5 років та накладення штрафів у понад 100 мільйонів євро. Нагадаю, колишній російський розвідник Олександр Литвиненко, якого 2006-го отруїли полонієм у Лондоні, допомагав іспанським чиновникам розслідувати діяльність російської мафії. Щонайменше 17 людей загинули в столиці Мозамбіку Мапуту внаслідок обвалу на місцевому смітнику. Гора непотребу заввишки 15 метрів обрушилася на прилеглі житлові будинки. Звалище підтопили сильні зливи, що тривали кілька днів. За словами рятувальників, під уламками будівель може бути ще чимало постраждалих. Місцеві чиновники заявили, що житло поблизу велетенського смітника було зведено незаконно, а мешканців неодноразово просили залишити небезпечний район. Лівійська берегова охорона зупинила понад 300 мігрантів, які намагалися потрапити до Європи на двох гумових човнах. Серед затриманих 35 жінок і півтора десятка дітей. Це здебільшого біженці з Чаду, Нігерії, Малі та Кот-д'Івуару. Нагадаю, на початку місяця поблизу лівійського узбережжя потонув човен із мігрантами. Тоді загинули близько сотні людей. Найпопулярніша для нелегалів у Євросоюзі – Італія. З початку року туди з Лівії прибули понад 3,5 тисячі біженців. ЄС вимагає від лівійської влади блокувати міграційні канали до Європи.
У Великій Британії взялися налагоджувати стільниковий зв'язок та інтернет у селах за допомогою храмів. Англіканська церква дозволила мобільним операторам та провайдерам використовувати шпилі цих споруд. Мовляв, храм є мало не в кожному населеному пункті і зазвичай розташований в його центрі, а це дуже зручно для покриття. Наразі лише на 70% території Британії можна зателефонувати або надіслати смс, а інтернет-зв'язок четвертого покоління охоплює менше половини країни. Добігає кінця сезон розкішних віденських балів. Цієї зими австрійська столиця встигла прийняти майже 500 000 гостей і непогано на цьому заробити. Як понад сторічна традиція перетворилася на прибутковий бізнес і не втратила свого шарму? Дивіться про це далі. Якщо вам ні з ким піти на бал, а танцювати кортить, це не проблема. За 150 євро увесь вечір можна вальсувати з красенем, який не полишить вас ні на мить і на ногу точно не наступить. Такий сервіс у Відні уже давно не дивина, особливо взимку, коли триває бальний сезон. Тут давні традиції поєднують із сучасним світом комерції. Розпорядник найбільшого оперного балу стверджує, у дечому такі зміни на краще, адже бал уже не привілей аристократів. Найпрестижніші бали, звичайно, є досить прибутковим бізнесом, але є менш масштабні заходи. Наприклад, бали, які влаштовують школи танців або навіть підприємства. Вони доступні для всіх. А от щоб потрапити на бал у Віденській опері, доведеться викласти щонайменше 290 євро. Це найдешевший квиток. А ще треба мати вечірнє вбрання, зробити зачіску і, головне, уміти танцювати. Утім, сьогодні від учасників вже не вимагають професійної хореографії, тож більшість на швидкоруч опановує вальс на спеціальних курсах. Але фахівці застерігають, так учасники ризикують звести на нівець увесь шарм балу, адже забувають про головне – особливий етикет та витончені манери. На першому уроці у танцювальній школі ми вчимо, як познайомитися з партнером, як підійти до незнайомої людини, наскільки близько можна стояти, як тримати партнера. Австрійська торговельна палата вже підрахувала. Цьогорічний бальний сезон став найбільш прибутковим. Потанцювати і відчути особливу атмосферу до Відня з'їжджаються тисячі туристів. Загалом цього року гості та самі віденці витратили на бали та приготування до них майже по 300 євро з людини. А бізнесмени та підприємці користуються таким зібранням потенційних покупців і не соромляться піарити свої кампанії, або ж запрошують до танців ділових партнерів. Однак не для всіх бал – це спосіб заробітку. Для нас культура віденського балу унікальна. Приїжджаємо сюди просто танцювати і отримувати насолоду. Танцюємо, допоки не починаємо падати з ніг. Додому йдемо тільки, коли більше зовсім не в змозі танцювати. А знавці балів переконують, якщо традиція танцювальних вечорів пережила розпад імперій і дві світові війни, їй нічого не загрожує. Традиція балів житиме завжди, адже це дійство не що інше, як відкрите зібрання різних людей в одному місці. Тож важливо, щоб усі могли спілкуватися, дізнаватися один про одного щось нове. Цієї зими у Відні вже відбулося 450 балів. І завершується сезон зазвичай із закінченням святкування Масляної та початком Великого посту. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Урожай за 6 тижнів. Австралійські вчені впровадили в життя пришвидшений спосіб вирощування зернових. У скляних камерах 22 години на добу рослини перебувають під увімкненими світлодіодними лампами. Тож паростки не сплять, їхній репродуктивний цикл скорочується. Ідею запозичили в агенції НАСА. Там у схожий спосіб вирощують зернові культури на космічних станціях. Кажуть, новий метод підходить, зокрема, для пшениці, ячменю, гороху. Вчені переконують, це допоможе боротися з нестачею харчів на землі. У 2050 році нам доведеться годувати 9 мільярдів людей. І ті культури, які ми вирощуємо сьогодні, недостатньо ефективні для вирішення такої проблеми. Вони мають бути більш стійкими до зміни клімату, шкідників та хвороб. Тож пришвидшення їх росту та дозрівання, без сумніву, буде корисним методом для фермерів. Зворушлива історія з Колумбії. Там собака всиновила мавпеня. Вона кілька місяців тому осиротіла одразу після народження. Полісмени забрали мавпеня з лісу і віддали на вигодовування собаці, яка втратила дитинчат. Тепер їх намагаються розлучити, щоб випустити примата у дике довкілля. Утім, щойно до пари наближаються доглядачі, мавпеня стає агресивним, ветеринари застерігають, воно може не вижити в лісі, бо змалечку не спілкувалося з представниками свого виду.
Члени американської кіноакадемії розпочинають голосування за переможців престижної премії «Оскар». Триватиме воно до 27 лютого. Цьогоріч востаннє для голосування використають паперові бюлетені. Уже з наступного року володарів «Оскару» визначатимуть лише онлайн. Хоча дехто вбачає в цьому передумови для фальсифікації результатів. Церемонія вручення нагород відбудеться у Лос-Анджелесі 4 березня. Її ведучим другий рік поспіль стане комік Джиммі Кіммел. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу побачимося о 17:40, як завжди. І, як завжди, поговоримо про події дня в цілому. На все добре.